Друзі, вітаю всіх з Німеччини, з Інсхайму, стадіону Хофенхайму, який знаходиться в маленькому населеному пункті, в якому всього-навсього 30 тисяч людей, але цей стадіон приблизно так само може вмістити стільки ж уболівальників. Слухай, а ти не знаєш, де найвищі коефіцієнти? А де найширша лінія? Це не ви що, взагалі загубились чи що? Вам всім сюди і шукайте лінк в описі до цього відео. У Німеччині дощі, у мене таке враження, що десь потрапили в середину жовтня в Україні, але набагато тепліше, ніж зараз у нас. Дуже красивий стадіон, я думаю, ви переконаєтесь в цьому, подивившись наш матч. І говорять про те, що на цей стадіон приходить багато людей стоячи, але УЄФА забороняє стоячі місця, і тому трошки менше він буде заповнений, ніж зазвичай. Сьогодні Шахтар тут зіграє свій вирішальний матч в Лізі Чемпіонів. Чому вирішальний? Тому що від його результату буде зрозуміло, що буде далі з Шахтарем в Єврокубках, я маю на увазі. Чи це буде виліт, чи це буде Ліга Європи, чи це буде Ліга Чемпіонів. Всі шанси у нас є. І летівши з командою, відчувалося те, що є спокій, що є впевненість у команди, що все може бути добре. Ну і зрозуміло, що перед грою німецька преса питала взагалі Паулу Фонсеку, на жаль, не про футбол, а про ситуацію в країні і як це вплинуло взагалі на футбольний клуб «Шахтар». Зрозуміло, що сьогодні вся країна прокинулася, читаючи новини. Але, чесно кажучи, до цього моменту нас це напряму ніяк не торкнулося. Гадаю, що зараз команда має більше налаштовуватися на сам матч, не розглядаючи інші питання. Перед будь-яким матчем Ліги Чемпіонів ніч не буває спокійною, завжди важко заснути. Але з іншого боку, наша команда чудово усвідомлює, що має робити на полі Хофенхайма. Тому ми абсолютно спокійні. Цього сезону ми вже вигравали важливі поєдинки. Потрібно просто тримати позитивний настрій, налаштованість і максимальну концентрацію. На жаль, сьогодні Шахтар зіграє без своїх лідерів Ярослава Ракицького та Марлоса. Павло Фонсека сказав, що, мовляв, є ким замінити. І що цікаво, що запитали у Павла перед грою, чи буде Шахтар нав'язувати знову атакуючий футбол, чи буде продовжувати те, що він робив з Манчестер Сіті. Ми всі пам'ятаємо, як це в Манчестері погано закінчилося. Чи все ж таки з Хофенхаймом потрібно зіграти більш обережно, більше від оборони? І відповідь була дуже і дуже цікавою. Я цілком поділяю впевненість Юліана Нагельсмана у тому, що гра буде захоплива. Перший матч між нашими командами подарував велику кількість гольових моментів, і це було чудове видовище. Гадаю, що тактично і цей поєдинок буде не менш цікавим. Якщо зараз говорити про Ман-Сіті, можна обговорювати багато, але не дійти до згоди у багатьох питаннях. Ми завжди намагаємося володіти ініціативою, м'ячем, грати на чужій половині поля. Це наші принципи. Тож поки що Шахтар у моїх руках, грати в оборонний футбол, тільки в оборонний футбол наша команда не буде. Хофенхайм дуже впевнений у собі зараз. Вони чудово йдуть у Бундеслізі. 4 поспіль перемоги, а тепер ось нічия з Гертою в Берліні. Вони багато забивають і винесли урок з першого матчу з Шахтарем. Вони хоч і зіграли 2-2, але дуже гарно провели 60 чи 70 хвилин матчу. Останні 20 хвилин позитивом не назвеш, але Нагельсман сказав, що вони засвоїли цей матеріал. Тож є цілковита впевненість у перемозі вдома, і це важливо. Хоч Хофенхайму треба підтягнути оборону, адже цього сезону вони зіграли тільки один сухий матч. Це, здається, з 18 поєдинків. А це вже проблема, але позитив для Шахтаря. 0-3, 0-6 від Манчестер Сіті. Труднощі в обороні теж є. Мене особисто в Шахтарі приваблює стиль ведення гри. Таке враження, що вони вчаться у Барселони позиційній грі. Як потримати м'яч, швидко і коротко розпасовують, тому в атаці це дуже потужна команда. Напередодні матчу німці та їхній головний тренер говорили про те, що ми мали перемагати в Україні тоді Шахтари, все могло бути інакше. Говорили про те, що дуже буде атакувальний футбол, що сьогодні слід очікувати атакуючого футболу і від Хофенхайму, і від Шахтаря. І цю ж філософію підтримав Паулу Фонсека, тож сьогодні очікуємо мега-атакуючого футболу. Народ, я думаю, що буде забито більш ніж 2 голи точно в цьому матчі, я в цьому переконаний. Що думаєте з цього приводу ви, пишіть в коментарях і реагуйте, якого матчу ви очікуєте сьогодні від Шахтаря та Хофенхайма.